Сьогодні на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному бранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають. Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. В один день, весняним ранком 2014 року, наше життя змінилося. Майже кожну українську родину опалило полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави. Український народ як одне ціле став на захист своєї території. Ця війна для нас священна. Вона змінила не лише українців, а й весь світ. Солдати добровольчих загонів та регулярної української армії щоденно віддають життя за кожного з нас. Сумна звістка прилетіла в місто Золотоноша. Сьогодні ми зібралися тут, щоб скорботі схилити низько голови перед героєм України, який у боротьбі за волю і кращу долю України віддав найдорожче, що мав – своє життя. Горновий Максим Олександрович народився 23 серпня 1982 року. Навчався в Золотоніській школі номер 3. Потім закінчив Золотоніське ПТУ номер 40. Отримав професію будівельник. Він мав хоробре серце та тверде слово. З 2015 року пішов добровольцем в АТО, проходив службу в морській піхоті в складі 36-ї бригади до 2019 року. Потім був призначений до лав ЗСУ з 23 липня 2022 року. Максим проходив службу на Сіверському напрямку 54-й бригаді К-2 в 6-й роті. За свою віддану службу був нагороджений грамотою за високі показники в бойовій підготовці, за сумлінне виконання службових обов'язків, міцну зразкову дисципліну та з нагоди святкування 57-ї річниці з дня створення частини А-1402, а також нагороджений почесною відзнакою хрест 54-ї окремої механізованої бригади, нагороджений медаллю «Золотий тризуб», нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. 30 червня 2023 року, захищаючи країну, отримав поранення і контузії. Саме тоді йому була дана пропозиція перейти в тилові позиції після поранення. Але хоробрі не здаються. Він обрав шлях поруч зі своїми побратимами, пліч-опліч, до останнього подиху. Він мав надію в серці, що воля і незалежність повернеться до його країни, що в дитячих очах він побачить мирне небо. За це і віддав своє життя в бою в Донецькому напрямку 9 травня 2024 року. Найщиріші співчуття батькам загиблого Максима, брат Руслан та мама Жорнова Віра Васильівна, прийміть найщиріші співчуття. В тяжкій втраті тужить все місто. Нехай Господь дарує вічний спокій герою Максиму, якому завжди 41. Але знаєте, саме завдяки таким героям перемога буде, звичайно, за нами. Ми в це свято віримо всі. Зараз до слова запрошую секретар міської ради Наталію Сімак. Шановна Золотоніська громада, родичі, близькі загиблого нашого воїна, нашого героя. Важко переживати цей день, коли ми прощаємось
із нашими мужніми синами України, світом нації. Прощаючись з нашими героями, уже багато слів сказано, багато сліз виплакано. Нема тих слів, щоб висловити їм подяку за те, що вони роблять. Наша задача – пам'ятати цих хлопців. Доземний вам уклін, велика подяка і вічна вам пам'ять. До слова запрошується представник ТЦК Золотоніського району Сергій Корж. Шановні близькі, рідні, шановна громада, сьогодні ми проводжуємо на щиті нашого воїна Жорнового Максима Олександровича. Я особисто не знав його, але усі, хто носить сьогодні піксель, це наші побратими. І ховаємо ми їх завжди з почесті. Я вдячний всім, хто сьогодні відірвався від своїх буденних справ, прийшов сюди, щоб проводити нашого воїна в останній час, в останній путь. Не кожному на цій землі, в цій країні випадає честь іти в останній путь під прапором своєї держави. Але воїни уходять іменно так. Сьогодні це приклад всім нам, як потрібно служити своєму народу, як потрібно служити своїй державі. І нагадування про те, якою ціною дістається нам наша воля і незалежність. Сьогодні ваша присутність не потрібна мертвим, вона потрібна живим. Ми, військові, повинні бачити, що наш народ зі своїми збройними силами, що він шанує і поважає тих, хто на сході виборює нашу волю і незалежність. Честь і вічна пам'ять загиблому воїну. Повага і підтримка рідним і близьким. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується директор Золотоніської школи номер 3 Павленко Лариса. Останні роки в нашій школі з'явився окремий, особливий клас. Клас, до якого сьогодні долучається наш колишній учитель Максим Жорновий. Він буде 16-м. 16 хлопців з нашої школи залишили своє життя на полі бою. Але, Максиме, нема тих слів, які ми можемо тобі сказати вдячності за те, що ти зробив для нас усіх, за те, що ми зараз тут стоїмо, за те, що ми просинаємося вранці, за те, що ми спимо на своїх ліжках під своїми дахами. І що ми можемо спокійно вчити дітей, бо навчаємо ж таки. Ми завжди будемо тебе пам'ятати. І на тій стіні слави, яка у нас є, ти будеш завжди в цьому класі. Тепер випускником нашої школи ти будеш завжди не просто випускником, а учнем оцього ангельського вічного класу. Вічна тобі пам'ять і щира тобі подяка. Уклін батькам, обіцяємо, що ми будемо пам'ятати і поважати той подвиг, який зробив ваш син, а наш учень. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Вдивися у жовте колосся, це моє, як у батька, волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу, на варті, у сотні небесній стою. Вічна пам'ять герою нашого часу, слава герою! Слава Україні! Героям слава!
журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом. А батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом. І наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо я анголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче з кам'янів. Вдивляється у небо син, Show!